Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. У російських демократичних медіа з'явилася інформація про те, що в країні з'явилися так звані партизани, які займаються вже не тільки підпаленням військкоматів на знак протесту проти війни, яку Володимир Путін розпочав проти України, але й справжньою рейковою війною. За взірцем білоруських партизанів, які займаються аналогічними діями вже кілька місяців поспіль. Звичайно, така інформація, тим більше, що представники цих рейкових партизанів тепер є публічними і дають інтерв'ю демократичним російським медіа, не може не надихати. Якщо тільки вона не призведе до посилення позицій тих, хто і бажає війни Росії проти України. Як повідомляють російські журналісти, рейковою війною проти російської армії займаються так звані анархо-комуністи, які таким чином висловлюють свій протест проти путінської війни. І ця назва відразу ж примушує нас повернутися до не такої вже й давньої історії радянських часів, коли чекісти, ті, на кого орієнтуються сьогодні Путін, Бортников чи Патрушев, створювали цілі організації для того, щоб довести, що радянській країні загрожують групи заколотників. І так, серед цих організацій були і анархісти, і антибільшовицькі сили, і опозиція у самій комуністичній партії, кого тільки не було. У результаті чекістський режим тільки посилився. Причому є досить цікавим, що такими провокаціями радянські чекісти займалися під час Другої світової війни. Тоді, коли генерали і маршали вийшли на перший план. Звичайно, на той момент конкурувати з військовими чекісти не могли. Однак, як тільки закінчилася війна, вони відразу ж взяли реванш. До речі, за допомогою всієї цієї псевдоінформації, яку накопичували весь час бойових дій. І маршали, і генерали залишилися на других або й на третіх ролях. І врешті-решт взагалі програли чекістам боротьбу за владу спочатку у Радянському Союзі, а потім і у Росії. Лідером Російської Федерації став висуванець з Комітету державної безпеки Радянського Союзу, який тепер називається Федеральною службою безпеки Росії. Зараз російська армія також на першому плані, адже від її успіхів залежить те, чи вдасться Володимиру Путіну втілити у життя свій план і окупувати території колишніх радянських республік, які мають увійти до складу Російської Федерації. І, звичайно, це може тільки посилити вплив російських генералів на політику у майбутньому, якщо їм вдасться зробити те, що бажає Путін – захопити українські, білоруські, казахстанські території, врешті-решт відродити Радянський Союз. А що ж чекісти? Вони ж хочуть зберегти цю владу навіть після того, як правління Володимира Путіна закінчиться. Вони не для того робили Володимира Путіна президентом Російської Федерації, щоб поступатися владою і грішми якимсь там військовим. Тим більше, коли з'являться можливості для грабунку нових окупованих територій. З'являться можливості для пограбування і України, і Білорусі, і Казахстану, і Кавказу, і країн Центральної Азії. Яка величезна територія! І що, всю її віддавати військовим? Та ні за що! І от на цьому тлі створюються якісь проекти, які мають довести кремлівському керівництву, що все ж таки головною силою України має залишатися Федеральна служба безпеки Російської Федерації. Та сама знаменита служба, яка організовувала підриви будинків у Росії перед тим, як Путін став президентом країни. Та сама служба, яка здатна створити будь-яку провокацію, яка має своїх агентів у будь-якому національному русі в самій Росії і диригує всіми процесами, які відбуваються на російських просторах. Чи це означає, що у Росії чи Білорусі не може бути організації, які дійсно борються із путінським режимом? Звичайно, можуть. І діяльність цих організацій також на користь Федеральній службі безпеки Російської Федерації. Одні організації вона може просто не помічати,
тому що нічого поганого для неї в тому, що підпалюють військкомати чи позбавляють певних можливостей російської армії, немає. Інші організації вона може створювати, тому що якщо внаслідок якоїсь диверсії загине якась кількість російських військових на російській же території, працівники Федеральної служби безпеки тільки радісно посміхнуться, адже це буде очевидним фактом того, що у їхніх послугах мають все ж таки сподіватися і в Кремлі, і в Генеральному штабі Збройних сил Росії, в Міністерстві оборони, що саме вони мають захищати військових від таких диверсій. Ну і не забудьмо про конкуренцію російських спецслужб. Адже тут стикаються інтереси Федеральної служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки, Головного управління розвідки Генерального штабу Росії. Кожна з цих спецслужб може мати своїх контрагентів, які будуть допомагати їй бути більш впливовою і більш значущою для вищого російського керівництва. Так виглядає Росія. Жодна диверсія, жодний терористичний акт не відбувається так, щоб за ним уважно не стежили на Луб'янці. Якісь терористичні акти будуть готувати самі офіцери ФСБ, якісь терористичні акти будуть готувати в інших розвідках, якісь терористичні акти будуть виправдовувати можливі дії Російської Федерації на території України. Адже можна звинувачувати у них власних диверсантів, якщо в цьому буде потреба для подальшого закручування гаєк на території самої Російської Федерації. А можна звинувачувати і українські спецслужби, щоб, так мовити, підготувати удар по центрам ухвалення рішень. Тобто масове бомбардування якогось великого українського міста. І, звичайно ж, можна потім доводити скільки завгодно довго, що, скажімо, українські спеціальні служби не мають ніякого відношення до тих чи інших дій на території Російської Федерації. Російське керівництво це не буде цікавити хоча б тому, що і сам Володимир Путін не може бути адекватно поінформований про те, що відбувається в його власній країні. Кожен російський правитель – заручник власних спеціальних служб. Так відбувається багато десятиріч, якщо не сторіч поспіль. Однак в часи путінської Росії можна сказати, що це набуло неймовірно великого змісту. І, звичайно, ми до кінця не знаємо, якого змісту це набуло в самій Лукашенківській Білорусі, де також діють партизанські сили. Наскільки ці сили пов'язані з зусиллями російських і білоруських спецслужб і віддзеркалюють їхню боротьбу за подальший контроль над Білорусію і їхнє бажання показати Лукашенку свою необхідність, а наскільки вони віддзеркалюють бажання самих білорусів боротися із росіянами, які знаходяться на їхній території, і використовує територію Білорусі для війни з Україною. Правду ми дізнаємося тільки в разі, якщо режими в Росії і Білорусі зміняться. Як правду про сталінські репресії ми дізналися тільки після того, як почалася відлига, і виявилося, що всі ці організації, які діяли проти сталінського режиму, звичайнісінькі фейки, вигадані у кабінетах слідчих Луб'янки. Якщо б сталінський режим залишився таким, як він був, ми б і досі вважали, що все це реальні організації і партії, які боролися із більшовицьким режимом. Правда тероризму пов'язана з тим, що і боротьба з режимом, і те, наскільки цей режим готовий опиратися цій боротьбі, дуже часто є частиною гри спеціальних служб того самого режиму. І крах Радянського Союзу наприкінці 80-го, на початку 90-х років є прекрасною ілюстрацією цієї очевидної тези. Тому що чекісти доклалися до цього краху, дестабілізуючи ситуацію і демонструючи спочатку партійному апарату, а потім олігархічним угрупованням, що тільки вони можуть врятувати ситуацію від остаточного краху. І, як знаємо, виграли цю гру блискуче. Поставили всю Росію під свій контроль. А зараз, до речі, за допомогою цієї самої армії, яка завжди знаряддя в руках чекістів, намагаються поставити під контроль і інші колишні радянські республіки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!